Вітаю глядачів телеканалу ЗЕД. З вами Дар'я Назарова, і це програма «Запитання депутатам». Сьогодні поговоримо про результати роботи міської влади за перше півріччя 2019-го. Дізнаємось, що змінилось в місті з початку року. Також з'ясуємо, чого слід чекати від майбутніх парламентських виборів. Гість програми – депутат від фракції «Батьківщина» Володимир Москаленко. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій програмі. Перше таке загальне питання: як сьогодні можете оцінити роботу міської влади за перше півріччя? Ну, в першу чергу, я би хотів сказати, слава Богу, що перше півріччя закінчилося, закінчується. Все могло би бути дещо краще, і, можливо, не було би таких достатньо жорстких дискусій, які відбувалися на кількох сесіях, там, які передували закінченню півроку. Півріччя, ми ж пам'ятаємо, як було незрозуміло, треба було якось розв'язувати ситуацію, яка склалася з фінансуванням, спільним фінансуванням ремонтів в ОСББ. Люди приходили до сесійної зали, обурювалися і все таке інше. Між собою, скажімо так, конфліктували депутати, у яких в цілому то нібито спільне бачення, що так, треба цим будинкам допомагати, і треба простягнути руку людям допомоги з бюджету, да? Щоб показати, як це все можна зробити, і потім, ну, нібито зняти якийсь певний тягар з людей, коли у них більш-менш нормальному стані будинки. З одного боку, це нібито всі розуміють, з іншого боку, у різні підходи, різне бачення, як це робити. І це перше півріччя все-таки пройшло у нас, мені так здається, пройшло під певним таким знаком великих сумнівів у фінансовій спроможності міста. Ми отримали і, що називається, чухали потилицю, що нам робити з таким дефіцитом бюджету, який, ну, наскільки вчора нам на комісії доповідали керівник департаменту фінансового пані Вагіс, 707 мільйонів гривень дефіцит бюджету. Зараз відбувається певне коригування, зменшення, ну і плани міської влади. Не знаю, як швидко і як легко вони пройдуть через сесійну залу. План взяти кредит у двох банків на серйозних умовах, на серйозних, скажімо так, обтяженнях, які понесе і місто, і жителі міста. Але, як нас переконують, іншого виходу просто немає, інакше ми, ну, не закінчимо рік зі збалансованим бюджетом. Тому... А на що ці два кредити будуть брати? Ці два кредити, вони будуть частково покривати наші попередні зобов'язання, перекривати різноманітні дірки, які утворилися у нашому міському господарстві. Ну, наприклад, якась частина, там, завдяки перерозподілу і всякому руху фінансовому, якась частина знову в третьому кварталі і в четвертому кварталі піде на підтримку фінансову комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс». Без фінансової підтримки це підприємство просто не змогло виживати, а прибрати і анулювати, ліквідувати це підприємство, ну, це просто для міста смерть і подом. Да. Це, безумовно, транспортний колапс, відповідне збурення в населенні і так далі, і так далі. Ну, хто може на це піти, навіть якщо нам не подобаються умови, на яких це все відбувається, навіть якщо у нас є постійно претензії до керівництва цього комунального підприємства і таке інше. Певну тривогу сьогодні, за підсумками цього півріччя, може викликати наше входження в зиму. От на цій опалювальний ситуації. Сезон, та, опалювальний сезон, маю на увазі. Опалювальний сезон, і дивлячись на ту температуру, яка сьогодні у нас на вулиці, да, і в приміщеннях, і в транспорті, все-таки треба вже думати про зиму, бо вона надзвичайно близько і значно ближче, ніж ми думаємо. А в цілому, ну, якби впорались. Слава Богу, я ще раз повторюю, місто прожило ці півроки, можливо, не так приємно і весело, як би нам хотілося, в першу чергу, в фінансовому плані. Але, тим не менше, ми якось намагаємося зводити кінці з кінцями, і це все добре. Але ж налаштовані, в принципі, позитивно, я так розумію, незважаючи на те, що місто постійно закуповує техніку за рахунок лізингу та бере кредити. Ну, у вас, як у депутата, це не викликає занепокоєння? В мене викликає це занепокоєння від самого початку, коли ця ідея лізингу вперше тільки з'явилася. Загалом, то достатньо дискусійне питання, взагалі, якщо ми вже зачепили міський і муніципальний транспорт,
Ті обсяги фінансування, які беруться в бюджеті для нього, для його підтримки, ще трошки вони, оскільки підприємство абсолютно дотаційне, ще трохи ми можемо взагалі зробити цей транспорт безкоштовним. Тому що ми і так за нього платимо з міського бюджету. Чи готові на це люди? Чи готові на це депутати? Не знаю, питання дискусійне. І так багато в чому. Ну, от ще один приклад. Старе і болюче наше питання, яке ми ніяк не можемо вирішити чомусь, це прибирання минулорічних гілок і листя на територіях. Да? Особливо в деяких районах. В деяких районах листя, мабуть, ще з позаминулого року лежить, от, і нічого з ним не можна зробити. Зараз все визначили. Уже є фінансування, нас запевнили вчора фінансисти, що всім райдержадміністраціям достатньо коштів для того, щоб провести ці роботи і зняти це питання. Це, ну, воно не об'ємне, але його люди бачать щодня. І воно відзеркалює ставлення міської влади до громадян з відповідним, з відповідною реакцією громадян до міської влади в цілому, яка люди ж не дуже розділяють. Міський голова, виконавча влада, виконавчий комітет, депутати, які фракції, більшість, меншість, все таке інше. Люди виходять і бачать у себе в дворі купу з минулорічних гілок чи листя. І чомусь в деяких райадміністраціях, ну, ніяк не виходить це все зробити. Ось ви, до речі, заговорили за людей. Зараз хотіла вам запропонувати послухати думки. Ми вийшли з опитуванням. З задоволенням. Так, і потім дізнаємось, як же ж люди оцінюють реальну роботу міської влади за це півріч. Дороги зробили немножко. І транспорт запустили класний. Автобусы не очень нравятся. Да, ну раньше их было меньше или вообще не было. Сейчас удобно уехать в любое время. Как по мне, никаких особо изменений нет. За последние полгода не произошло. И политические вот эти, ну скажем, перетрубации тоже не повлияли особо. Пока еще ничего не видно. Я единственный только вот противник того, что вырубили вот этот сквер. Тоже отрицательно, я имею в виду, не положительно. А потом я только недавно тут открыла для себя эту аллею роз. Не знаю, как давно она открылась, но мне очень понравилось. Я была уверена, что там 3-4 клумбы, а она идет прямо к палацу. Вот. Ну вот это вот, если это было не так давно, то нормально. Из позитивных, наверное, начали парки строить и дороги чуть-чуть начали равнять. Из негативного, конечно, не меняется экология, даже ухудшается вокруг. Ну, наверное, коммунальные службы все-таки еще проблематично с ними, со всеми. Як бачимо, є і позитивні моменти, і негативні. Чи не вважаєте ви, що головна проблема сьогодні суспільства, напевно, непоінформованість? Тому що ти запитуєш саме за ці півроку. Люди абсолютно не можуть зорієнтуватися і зрозуміти, що ж зробила міська влада за це. Ну, скажімо так, за всіма науками, там, політтехнологічними і всіма іншими теоріями і таке інше, для того, щоб в людини щось відклалося і вона зрозуміла і думала про це, від події, від першої інформації до початку осмисленої якоїсь оцінки має пройти десь приблизно місяць. Сьогодні от ми почули, там говорять про автобуси. Тобто, да, це вже стало трендом, всі зрозуміли, автобуси хороші. Але виявляється, спілкуючись з людьми, оскільки я постійно користуюся муніципальним транспортом, спілкуючись з людьми, уже вдячності там якоїсь і аж такого захоплення героїзмом влади вже немає. Люди звикли, людям нормально. Врешті-решт, це елементарна річ, яка повинна була, на моє переконання, бути зроблена значно раніше. Тому що такі аналогічні транспортні засоби в інших містах з'явилися значно раніше, ніж у Запоріжжі. Ми бачимо проблему, починаємо її вирішувати, а потім чомусь про неї забуваємо, вона відходить на якийсь інший план, ми хапаємося за щось інше, не завершивши те, що ми почали. Можливо, через це і у людей таке ставлення до влади в цілому, тому що люди не дуже часто бачать фінал, завершення того, що було розпочато. У нас все розпочате, воно так розтягнене. Ну, оця от чудова і капіталоміська реконструкція проспекту Маяковського. Вона розтяглася замість проєктних якихось там півроку, вона триває і триває і триває. І оцей позитивний ефект від того, що ми бачимо, як місто стає кращим візуально, він розмазується, розтягується, плюс безкінечні історії, які піднімає засоби масової інформації про різноманітні проблеми, способи, да, освоєння бюджетних коштів, називаємо це так. І інколи такі
цікаві дуже. От, тому у людей і таке ставлення. Я не знаю, чи варто там прямо людям інтенсивно пояснювати да, і тримати їх за руку і говорити, читай, дивись, що ми для тебе зробили. Ну, це абсурдно, безумовно. Є така, якби така теза, такий підхід до того, що найкраща влада – це про яку люди не говорять. Вони її не помічають, але коли в них спитаєш, вони скажуть, а все добре. Угу. Оце от найкраща оцінка. Буквально вчора була комісія, вам презентували бюджет на наступне півріччя. Прокоментуйте його якось, ну, поясніть глядачам, чого так, слід чекати. Головна мета всіх фінансистів – це вийти врешті-решт в нуль. Ну, бо це передбачає. Не може ми закінчити дефіцитом і величезним розривом. В першому наближенні все нібито все буде добре, але ми не знаємо, як ми знову ж таки повернемося, як ми війдемо і на яких умовах ми війдемо в опалювальний період. І чи не буде, наприклад, сформований уряд, чи не прийде йому в голову ще якась цікава ідея, як це було у нині чинного уряду, що у нас тоді, у наших тепловиків, наприклад, виникли величезні проблеми з ціною на газ, коли їм заднім числом підвищили. Ну, просто в тупик поставили міські теплопостачальні підприємства практично по всій країні. Володимир Анатолійович, напевно, останнє питання. Незабаром у нас відбудуться позачергові парламентські вибори. А чого нам слід чекати? Чи покращать вони в цілому ситуацію в країні? Чи змінять вони щось? Які перспективи вони можуть надати нам? Сьогодні у суспільстві, і в громадянах, і в політиках превалює в першу чергу слово «надія». Ми сподіваємося, що зміни будуть на краще. Ну, в це треба вірити, інакше, якщо очікувати змін на гірше, то ми тоді зовсім погрязнемо в песимізмі, і значить, тоді можна просто складати руки і нічого не робити. Наша головна задача – це втримати країну і не дати її занурити знову в чергове коло безкінечних суперечок. Чи то про минуле, чи то про сучасне. Проблеми не вирішуються, а вони залишаються. От в чому проблема. І до них чомусь якось не доходять руки при всіх змінах влади. Ну, загалом-то наші проблеми, зрозуміло, це вирватися з бідності, з нашого цього зачарованого кола, коли нам постійно не вистачає грошей, плюс на нього накладається ще одне коло нераціонального використання бюджету. Ще одне коло – це шахрайство і крадіжки з бюджету. Угу. І безвідповідальність за те, що люди зробили, за те, навіть ті, за кого вже піймали за руку. От в чому проблема. От що люди надіються, у них є надія, вони сподіваються, і вони в першу чергу сподіваються на справедливість. Володимир Анатолійович, дуже дякую вам за нашу зустріч. Глядачам нагадаю, що сьогодні з Володимиром Москаленко ми говорили про результати роботи міської влади за перше півріччя. Обговорили і майбутні парламентські вибори. Залишайтесь з нами і побачимось на ЗЕД.